Донька Олі Полякової, Маша та її пригоди у Великій Британії, новий роман Олега Винника та Влад Яма і його мовчання. Є про що поговорити з вами, незмінно безпало Music, Мюзік, 24 на 7 про музику та головні події зі світу шоу-бізнесу. Пліткуємо про зірок. З вас обов'язково вподобайка, підписка на канал та коментар для просування цього ролику. А також не забуваємо включати VPN, хто переглядає мене з України, адже я нагадую. Монетизація зараз в Україні дуже-дуже низька. Відповідно, робота ваших улюблених блогерів максимально обезцінюється, а VPN хоч якось компенсує той коефіцієнт монетизації і допоможе нам, хоч якось, триматись на плаву. Також в нас пліткове ком'юніті, тож на своєму каналі в мене авторський суб'єктивний погляд. Хочете, можете взагалі вважати мої коментарі вигадками на ваше вподобання. Тож ми не несемо відповідальності за ваші почуття, це суб'єктивне сприйняття тих чи інших подій. Ну що ж, розпочинаємо новий випуск. Поїхали. Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу без пало Мюзік розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал. Ну, давайте по порядку. Ви пам'ятаєте, що Маша Полякова нещодавно створила свій колектив, здається, називається він Шви. Виступала, не усім сподобалось, як Маша співає. Але як людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати. Руйнуйте. Багато було критики. При цьому дівчина зараз готує пісню першу пісню українською мовою, яка буде присвячена рожевому коханню. Ви розумієте про що я кажу? А також дівчина повідомила в своїй інстаграм сторінці про те, що вона вступила до Великобританії. М -м Мої поздоровлення. Я впевнений, що дівчина приклала чимало зусиль для того, щоб вступити. В Британію, тому що це повинен бути високий рівень англійської. Треба мати дуже класне резюме, CV, мотиваційний лист і так далі. Тому Машо, до тебе питань немає. Мама твоя зрозуміла справи, як і тату зробили усе для того, щоб ти себе комфортно почувала, змогла виїхати і отримати достойну освіту. Але в мене є інше запитання. Це не в контексті Олі Полякової, тому що ми не можемо засуджувати людей, хто хоче навчатись за кордоном. Хто хоче навчатися в Україні. Але якщо усе більше і більше людей буде виїздити на навчання за кордон, так от ті ж діти зірок, а хто буде навчатись тут? Що буде з українською освітою далі? Хоча, з іншого боку, українська освіта зараз теж дорога. Я ось нещодавно побував в Кнукімі в своєму рідному університеті, і я був шокований тим, що факультети кіно і режисури... Мій рідний факультет коштує вже понад 50 тисяч гривень за рік. 50 тисяч! У той час, коли я навчався, було лише тисячу доларів, і це теж були немаленькі кошти. А в контексті воєнного часу, де брати такі гроші на освіту дітей, я не знаю. Я взагалі не розумію, що буде надалі з освітою в Україні і що буде з людьми, з молодим поколінням, як вони будуть себе знаходити тут зараз. Адже Україна переживає надзвичайно тяжкі часи, тому я не знаю. І тут в мене виникає запитання, друзі, підписники, відправили б ви своїх дітей на навчання за кордон чи дали б їм можливість вступити в Україні? От який у вас погляд на цю ситуацію? Будь ласка, напишіть в коментарях. Або якщо ви самі хочете навчатись, де б ви вибрали навчання? За кордоном, чи все ж таки рідний український диплом? Будь ласка, коментуємо, хочу дізнатися вашу думку. А ми йдемо далі. Я побачив статтю досить цікаво, досить дивно про те, що нібито у Олега Вінника новий роман. І ви не повірите з ким? З Еліною Іващенко. Серйозно? Ви бачили ту Еліну? У мене нічого немає особисто негативного до Еліни. Безумовно, талановита, безумовно крута вокалістка. Але Еліна Іващенко, ви подивіться на цю Еліну. Ну, не щастя, ну не щастячко, бо дівчина, маючи такий крутий талант, вона ніколи не стане зіркою. Вона ходить на екс-фактори, на якісь конкурси, туди, туди, туди скрізь виграє, але при цьому не може зібрати свою аудиторію. Тому що її не можуть достойно розкрити. Тому що вона не знайшла ще себе. Дай Бог, знайде. Дівчина талановита. Але про який взагалі можна казати роман Винника і Ващенко? Це все робиться для того, щоб просто. Виріс рейтинг порталу, це клікабельна назва. Тож народ буде заходити, особливо прихильники Вінника, і будуть це коментувати. Але особисте життя Олега, воно максимально завуальоване, воно максимально віддалене від тієї реальності, яка є. Я вам лише натякну на одне Олега Вінника, особисте життя, прям особисто особисте. Ось тут де все, все в сердечку. Не для публіки. Не для публіки. Наголошую, не пов'язано з таюне. Залишимось при своїх думках, але я вам натякнув, а ви там уже спробуйте зрозуміти для себе, що я мав на увазі. Тому, коли виникає будь-яка інформація в пресі про романи Вінника, дивидіться. Це взагалі не пов'язано з реальністю, друзі. І на завершення випуску мовчання влада ями. Значить, український хореограф, член журі талант шоу, виїздив перед війною в Америку, знаходився там з сім'єю, потім повернувся і через тиждень розпочалась війна. І тут, як я зрозумів, так було написано в пресі. І тут, значить, Влад яма все залишає, і виїздить знову до Америки, там залишається, відмовчується і повністю зрозуміло, що засуджує дії Росії, пише політичні пости, але. Він відмовчується в тому сенсі, чи планує він повертатись на батьківщину, які плани на майбутнє, чим він займається в Америці. Взагалі, чим живе влад яма? Дуже велике запитання, оскільки він це відштовхує на задній план. Фактично нікому яма не дає інтерв'ю. Там тільки одне чи два інтерв'ю вийшло в період війни. І ось тут у мене виникає реальне запитання. А чому ти мовчиш? Тобто, ти взагалі не плануєш повертатись на батьківщину? Чи все ж таки плануєш? І якщо ти перетнув кордон через тиждень після початку війни, то як ти його перетнув? Ем, яка законодавча база, в якості кого ти поїхав на такий довгий час в Америку? Тому в мене особисто до влади виникають запитання, трішки незрозуміло, незрозуміло, чому він відмовчується, для чого це все? Але. Є на те причини. Тож, кому що відомо про долю влади ями в Америці, хто може його однокласник, друг, колега. Будь ласка, присилайте в директ мого інстаграму, я буду вам дуже вдячний за інформацію. Ви залишитесь анонімними. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, тож можете перейти, подивитись, підписатись і чекаємо цікаві інсайти. Ось такі у нас новини на сьогодні. З вас. Вподобайка. Підписка на канал та коментар. Безпало Music 24 на сім про музику та головні події зі світу шоу бізнесу. Ваш плітковий шугар Дедді готується вже до нового випуску. А вам гарного дня, гарного настрою і слава Україні! Безпало Music розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.